1 липня цього року рятувальники Обухівського районного управління відвідали водні об'єкти на території Богуславської міської територіальної громади, аби нагадати громадянам про основні правила безпечного відпочинку. Спілкуючись з громадянами, рятувальники нагадали правила безпечної поведінки на воді, пояснили різницю між офіційно відкритими пляжами та місцями несанкціонованого відпочинку, розповсюдили профілактичні матеріали з правилами безпечного поводження на водних об'єктах. В ході профілактичного рейду рятувальники також акцентували увагу на правилах поведінки в разі виявлення вибухонебезпечних чи підозрілих предметів, алгоритми дій в разі їх знаходження, інформуванні відповідних служб за номерами 101 або 102, порядку дій при отриманні сигналу «Увага! Повітряна тривога». Для закріплення доведеної інформації рятувальники роздали громадянам інформаційно-роз'яснювальні листівки на відповідну тематику.